У фойє на вішаках розвішані сукні та верхній одяг. На столах посортовані речі на чоловічі, жіночі та дитячі. По вбрання для сина прийшла місцева жителька Галина Гурська. Це ж діти. Це ж діти. Тут впав, тут забруднився, на них речей не накупишся. А на ринку дорого, а так на вулицю, на город. Наступного разу, додає, принесе і свій одяг. От і в мене є такі речі, що я не ношу. І в мене є речі, які я не одягаю, просто з місця на місце перекладаю. Можна теж принести і, можливо, комусь вони знадобляться. Обирає зимові речі для сестер і місцева жителька пані Олександра. Каже, такі ярмарки потрібні у селі. То, що не в кожного є можливість його купити, а якщо людям не потрібно, то, звичайно, що можна ж його так, щоб кому потрібно, принести. Наступного разу також переберу своє та також принесу. Головне, аби речі брали ті, хто дійсно цього потребує, каже місцева жителька пані Анна. І додає, хотіла більший вибір чоловічого одягу. Штани, футболок, кофт – це було б дуже сильно шикарно, якби цього було побільше, а не те, що тут стоїш, тільки дівчаче і дівчаче. Тобто, в принципі, нам цієї одежі і так вистачає, але ж хлопці, ви знаєте самі, да? Вони так швидко все зношують, що не встигаєш їм купувати. Зараз просто така ситуація, що, наприклад, немає коли поїхати в город. І з цим коронавірусом ми прийшли тут вибрати їм щось там по дому вдягнутися. На ярмарку набрала мішок дитячого одягу місцева жителька Юлія Щербина. Каже, прийшла лише за теплими речами. Є що вибрати, да, дуже багато. Багато і нових речей, і гарно, і обув. Соціальна працівниця Тетяна Талапко допомагає знайти потрібний розмір 8-річній Вероніці. Пані Тетяна розповідає, найбільший попит на домашній та дитячий одяг. Найбільше дітки такого віку, десь 10 років, 10-12, багато речей для новонароджених, але щось або не прийшли, ще прийдуть на протязі дня. А так, хто що, кому що потрібно, село, більше для хазяйства. Одні приносять взамін, приносять інше, щось беруть. Ярмарок безкоштовних речей у селі організували вперше, розповідає завідувачка відділення соціальних послуг Неля Лисенко. Каже, людям сподобалося, тому планують робити це частіше. Багато сьогодні людей приходило, вже замовляли більш зимовий одяг, ковтини теплі, сапожки, якісь бурочки для діток. Одяг приймають у гарному стані, додає Неля Лисенко. Приносимо свої речі, дитячі, хто як діти вже виросли, свої, які стали на нас вже малі, але ще вид такий товарний дуже хороший, що може комусь з людей пригодиться. Ну і шукаємо благодійні організації, які можуть нам щось надати. Тетяна Зозуля, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.